не може бути нічого безвідносно до війни, тому що така наша реальність. Хмельницька письменниця Ольга Саліпа пише книгу про сучасні події в Україні. Робити це, розповіла, складно і довше, ніж зазвичай. Усі романи авторки мають історичний або краєзнавчий контекст. Це, за її словами, найкращий спосіб українізації і вивчення рідної історії. Завдяки книгам з історичним контекстом ми можемо бачити історію не події центрично, як ми звикли, тобто щось відбулося, а бачити разом з нашими героями історію людиноцентрично, тобто як людина почувалася в той період, в той час, як вона жила, чим вона жила, що її оточувало. І так читачу набагато легше сприймати події нашої історії. Ольга Саліпа викладає на стіл книги. У творчому доробку авторки – дві поетичні і 10 прозових книг, які вже вийшли друком. Роман «Оля», роман про Ольгу Кобилянську, не як письменницю, а як жінку, для мене є особливим, тому що він став моїм таким квитком в сучасну українську літературу. Роман «Оля» – перший опублікований твір хмельницької письменниці. Переможець міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова» 2020. І, за словами авторки, твір, з якого в 2021 році почалося її літературне життя. Цього року вона підготувала ще дві книги. Зовсім скоро побачить світ моя нова підліткова книга. Це друга книга серії «Скарби». Вона теж має такий краєзнавчий контекст. Вона буде така різдвяна, новорічна. І до кінця 2023 року також чекаємо четверту книгу в серії «Проскурівське коло». Це книга буде ретро-роман про Проскурів. Тут дія буде відбуватися в 1921 році. Чекає на вихід книг Ольги Саліпи хмельничанка Ірина Князюк. Каже, прочитала всі твори авторки. Є книги, які просто-напросто ти не можеш відірватися, і доти, доки не поставлена остання крапка, і ти там о третій ночі розумієш, що ти таки дочитав, бо того, що не мала права перед собою і нею навіть згорнути її. А є такі, які рафіновані, до яких повертаєшся знову і знову, особливо поезія. Найбільшим попитом книги письменниці користуються в читачів віком від 12 років і старше, каже заступниця директора централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади Світлана Сінькова. Сьогодні ми не знайшли на полиці жодної книги Ольги Саліпи в відкритому доступі, тому що вони всі на руках у читачів. Хоча книг її у нас багато і є всі видання, які видала на даний момент Ольга Саліпа. Коли буде готова книга про сьогодення України, Ольга Саліпа не говорить, не розголошує авторка і її назви. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.